Ігор впевнено проводить своє щоденне спортивне тренування. Важко повірити, та ще 2 роки тому він не міг навіть поворухнутись і вимовити слово. У 18 років не всидів вдома, коли кипів Майдан. Рятував поранених на Інститутській, а після революції – мерщій на Схід. Там, де новий виклик – війна. Бо я навчався тоді в коледжі, я просто не міг висидіти трошки на парах, я просто, совість мені казала, ти маєш бути там, маєш бути там. І коли я вже потрапив на Схід, я відчув себе якимось вільним, смиренним, і я розумів, що я тут, я нарешті тут, там, де я маю бути. У складі батальйону «Азов» боєць обороняв Мар'їнку. Під час бою ворожа куля калібру 7,62 на виліт влучає в голову сміливця, іначе розділяє життя Ігоря надвоє. Після таких поранень люди зазвичай не виживають. Його спершу навіть не розглядали як кандидата на екстрену евакуацію на гвинтокрилі. Та жага до життя львів'янина здивувала б навіть Бога. Спочатку підстрілила мого друга, я намагався йому допомогти, і тоді мені вже самому прилетіло. Я не втрачав свідомість, поки не попав в лікарню. З самого початку мені віднявило правий бік, абсолютно весь голос. Я не міг нічого сказати, не міг порухатись, просто я як овоч лежав. Далі була 12-годинна операція, після якої наче дитина учився знову говорити, ходити та їсти. Сьогодні Ігор займається кросфітом і виступає на іграх нескорених. Щодня він прокидається із думкою, що має ставати кращим. На 10-й день після операції я сказав: мама, дуже багато людей кажуть, що я дуже впертий. І, напевно, саме через мою впертість я тут. Судинний хірург Тарас Кобза готується до чергової операції. В гарячу революційну зиму проміняв комфортну лікарську палату на польовий госпіталь на Майдані. З міркувань совісті пішов і на війну. Рятував сотні поранених з Іловайська, Мар'їнки та Дебальцевого. На жаль, деколи були безнадійні випадки, деколи були вражаючі випадки. Привезли молодого хлопця, повністю пересічена грудна клітка, його можна було розкрити як, я не знаю, ящик. Вдалося йому зшити цю грудну клітку, і я йду в хірургічний блок, а він стоїть на сходах і курить. І я до нього здивований, кажу, та курити не можна, а сам думаю, боже, та кури, хлопче, добре, ти взагалі стоїш. Із скальпелем замість автомата хірург вів свою маленьку війну, у якій відлік часто йшов на секунди. І лише коли активна фаза бойових дій трохи вщухла, повернувся до Львова, аби знову лікувати цивільних. Це статистика Афгану, це статистика будь-якої фактично війни, це є кровотеча. І зупинити вчасну кровотечу – це врятувати життя. А відновити кровотік по ураженій судині – це врятувати орган. Тобто, чим більше пацієнтів зможу я вдало прорвати, тим менше буде ампутованих ніг, рук, мертвих людей. Таких, як Ігор та Тарас, десятки поряд із кожним з нас. У Лісотехнічному університеті до Дня захисника України з ними вирішили познайомити молодь, аби ті мали з кого брати приклад. Ми залучили військових, ви їх бачили в залі без форми, до речі, хлопці відмовилися, скромні. Вони всі вийдуть в цивільному, для того, щоб студенти бачили, що військові серед нас, що це не є маргінали, які прийшли з війни і потребують допомоги, а це є люди, які самі можуть допомогти іншим, можуть допомогти слабшим, тому що це є сильні люди, які є зреалізовані в суспільстві. Юрій Герун, Юрій Олійник, «Західнет новини».